Пряжа має м'яку текстуру та високу теплозберігаючу здатність. Це букльована пряжа Джульєт. Пряжа нова, і вона не така багата, як інші лінійки Нака. Є як світлі, так і темні тони, як пастельні, так і насичені. І неважливо, як виглядають петлі, рівно чи ні, тому що в результаті їх зовсім не видно. Тому рекомендую звернути на неї увагу і зв'язати для себе щось тепле і затишне. Однією з переваг букльованої пряжі є те, я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy Yarn і я Яна. Сьогодні я познайомлю вас з новинкою 23-го року від Нака. Це букльована пряжа Джульєт. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на наш канал. І не забудьте поставити лайк цьому відео. Це дуже важливо для нас. Тож, моток 100 грам і метраж 95 метрів. І склад 88% вовни і 12% поліаміду. Моток великий, пухкий, об'ємний, з цікавою текстурою. М'який на дотик, не колиться. Пряжа якісна, за що отримала сертифікат Екотек Стандарт. Нитка об'ємна, товста, букльована. Має нерівномірну структуру з завитками. Не тягнеться і складається із двох волокон вовни, які оплетені ниточками поліаміду світлого кольору. В'яжеться вона прекрасно, легко і швидко. Букляшки не заважають процесу. Головне – спиці обирати з негострим кінцем. І неважливо, як виглядають петлі – рівно чи ні, тому що в результаті їх зовсім не видно. Однією з переваг букльованої пряжі є те, що завдяки нерівномірній поверхні вона добре маскує будь-які недоліки в роботі, такі як недостатня щільність в'язання або дрібні помилки. До речі, виробник пропонує обирати спиці в розмірі від 8 до 10 мм. Звісно, що на цій пряжі візерунків не буде видно, тому не треба ламати голову питанням, яким візерунком зв'язати виріб. Ці пряжі я бачу тільки лицеву гладь та хусткову в'язку. Свій пров'яз лицевої гладі я зробила номером 7. Мені сподобалась ця щільність в'язання. Зразок вийшов еластичним та, на жаль, не дуже пружним. Завитки заповнили отвори, тому в результаті ви отримуєте теплу річ. Це стосується і хусткової в'язки. Пров'яз з нею я зробила теж 7-кою. Тільки в ньому виділяються ребра виворітних петель. Це додає додаткового об'єму виробу. Хоч у складі більше відсоток вовни, але через специфічну форму нитки резинку пряжа не тримає. Свою я зв'язала спицями 5 мм. В ній тільки і видно, де лицьова та виворітна петлі. Як для оздоблення виробу і щоб край не закручувався, цього більш ніж достатньо. Що стосується гачка. Виробник радить обирати його в розмірі 7-8 мм. Свій прив'яз я зробила також 7-кою. Скажу одразу, що петлі погано видно, тому для новачків цим інструментом буде складно в'язати. Та й витрати на вироби збільшуються, тому, як на мене, краще, ніж спиці для цієї пряжі, нічого немає. Щодо палітри. Пряжа нова, і вона не така багата, як інші лінійки Нака. На офіційному сайті виробника налічується до 20 кольорів. Всі вони різноманітні, дуже гарні, приємні. Є як світлі, так і темні тони, як пастельні, так і насичені. Гадаю, це тільки початок, і виробник згодом розширить свою палітру. А тепер пропоную ознайомитись з номерами цієї лінійки. 217, 1135, 1441, 2378, 5374, 2000, 10173, 11281, 11304, 11790, 12111, 12180, 12751, 13421, 13422, 23091. Що можна зв'язати з Нака Джульєт? Пряжа має м'яку текстуру та високу теплозберігаючу здатність, що робить її ідеальною для в'язання теплих і затишних джемперів, кардиганів, пончо, іграшок, пледів, шапок, шарфів та рукавичок. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води 30 градусів. Не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Виробник забороняє використовувати праску. Трохи про витрати. Одного моточка вам вистачить на шапку. На комплект шапка плюс шарф біля 3, а на джемпер середнього розміру 4-5 мотків, в залежності від щільності в'язання. Тепер підіб'ємо підсумок і поговоримо
про переваги та недоліки цієї пряжі. Плюси. Можна впевнено сказати, що вона натуральна, якісна, тепла, не колиться, гарно та текстурно виглядає у виробах, не потребує підбору візерунків, легко в'яжеться спицями, має економічну витрату та гарну палітру. Мінуси. В'язання гачком з нею не підходить для новачків, а також з часом може пірінгуватися в місцях тертя. Ось і все, що я хотіла вам розповісти про Нака Джульєт. В цілому пряжа мені сподобалась. Не дивлячись на склад, вона приємна, м'яка та не колиться. До того ж, вироби виглядають об'ємно, стильно та незвично. Тому рекомендую звернути на неї увагу і зв'язати для себе щось тепле і затишне. Посилання на палітру та актуальні ціни я залишу в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па! Солодких вам петелюк!